Донеччанка Тетяна Яловчак кілька днів тому повернулася із Нової Гвінеї, де підкорила пунчак Джая. Нині має кілька тижнів, щоб відновити сили. А вже наприкінці листопада розпочне сходження на гірський масив Вінсон в Антарктиді висотою майже 5 тисяч метрів. Треба встановитися, і тим більше Антарктида, це не буде легко, я знаю. Мета Тетяни – підкорити 7 найвищих гір світу. Вона вже здолала 6 із них – Деналі, Ельбрус, Аконкагуа, Кіліманджаро, Еверест та Пунчак Джая. Попереду лише Вінсон. Панікувати там взагалі не можна. Це повинні бути трохи люди, схожі на медиків, кстати, хладнокровні і цинічні. Тому що, якщо ти починаєш панікувати, ти не допускаєш помилки. А помилки у нас равно смерть. Зупинятися на підкоренні Вінсона жінка не збирається. Вже планує подальші експедиції. Мені кажеться, я навіть в январі вже стартую на Охос дель Салада. Це Чилі, вулкан Семитисячник. Кожен день Тетяни починається із думки про те, наскільки їй вдалося наблизитися до поставленої мети. Я відкриваю очі, і тут у мене, з однієї сторони, картина сімі вершин, а з другої – скільки людей я вже обзвонила. Вижу ціль і вижу, що я для цього зробила. Про гори жінка мріяла з дитинства. До війни у Донецьку мала власний туристичний бізнес. Після окупації міста перебралася в Київ та улюбленого хобі не залишила. Я займалася бізнесом. У мене 3 вищих образування. І це був, да, кар'єрний рост. Але пізніше я прийшла до того, що я все одно це хочу. І коли я спробувала, вже зупинитися не можна було. До кожного підйому альпіністка готується довго та ретельно. Адже важливо заздалегідь продумати всі деталі. Я себе беру шоколад, курага, чорнослив, там тала вода. От, наприклад, ми на Аляскі були, це 18 днів, і ми живемо на ледніку. І коли ти топиш сніг, у нього немає ніяких вітамінів, це дистилят. І щоб як-то скрасити, я додаю туди сушку. І виходить в термосі компотик. Серед найважливішого – одяг та спорядження. На тілі має бути 3 шари максимально зручного одягу. Зазвичай це термобілизна, фліс та захисний верхній шар. Пух одягати можна, коли ти зупинився попити чай. Ну, а такий трьохслойний варіант вполне приємлений для чоловіка в горах до 7 тисяч. Жінка каже, кожен підйом у гори – це стрес для організму. Особливо важко їй далася акліматизація після Евересту. Я спустилась і забувала, як називаються елементарні слова. Наприклад, я в ресторан приходила, я говорю, дайте мені то, чим їдять суп. Я просто забувала названня слов. Лікарі констатують, піднятися в гори під силу не всім. Перед кожною експедицією Тетяна проходить повний огляд у медиків. Якщо буде наблюдатися якісь неправильні функції серця, тобто блокади, аритмії, то ці речі вже не дають нам права дозволити чоловіку підніматися в гори. Альпінізм – хобі не із дешевих. Попередні 6 підйомів обійшлися жінці у більше як 4 мільйони гривень. Вінсон коштуватиме ще 1 100 000. Спонсори допомагали Тетяні лише під час підйому на гору Карстенс та фінансуватимуть похід на Вінсон. Інші витрати жінка брала на себе. Приміром, щоб у 16-му році підкорити Еверест, Тетяна продала свою квартиру у Донецьку. Вот о чем думаете за это время, вот когда там? Весело, очень весело. Радуешься, что на вершине, но надо эту эйфорию аккумулировать для того, чтобы благополучно спуститься вниз. У тебя тотальное подчинение твоему руководителю. Ты с ним никогда не споришь. Он говорит, выходишь в первой группе, идешь. Говорит, во второй идешь. Если он сказал на вершине одной нашей девушке развернуться, Лана, на высоте Лиана, на высоте 8500, потому что она использовала уже запасной баллон кислорода и не дошла до назначенного места. Это смерть. Тетяна розповідає, що коханий чоловік підтримує її захоплення. Когда я спустилась с Эвереста и написала, да, сообщение, он пишет, нет, он сразу позвонил и говорит, спасибо тебе за большой подарок, спасибо, что ты спустилась живая. Понимаете? И все, и це додає сил. Крім підкорення світових вершин, Тетяна має іншу мрію – написати книгу про свої подорожі. Я роблю заметки, я пишу заметки. Наверняка я зберу достатньо матеріалу, багато, дуже взагалі, о своїй житті. І це може бути теж познавательно. Життя мене з горами зовсім помінялася в іншу сторону. Життя до гор і після гор – це 2 різних формати. 2 різні Тетяни Яловчак.
Вікторія Рощина, Сергій Бейко. Громадське.